У дворі по вулиці Першотравневій поряд з 10-ю школою торік почали комплексний благоустрій. Заасфальтували проїзди, встановили сучасне мультифункціональне футбольне поле. І роботи не припиняються. Біля майданчику з часом облаштують територію. А нині тут прибирають дерева, що досягли вікової межі і стали аварійними. Складність, з якою зіткнулися комунальники – це металеві залишки огорожі, які буквально вросли в дерева. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» сьогодні проводить роботи по видаленню пеньків. Але є трудності. В пеньках є залишки металевих конструкцій після заборів. Земляні роботи тут проводить поки що неможливо, так як тут йдуть по всій вірності електропередачі внизу кабеля. І всі роботи ми ведемо поки вручну, щоб приготувати цю територію під благоустрій. Наступним етапом буде робота бобкета. Він подрібнить залишки пеньків і розрівняє землю, щоб підготувати цю ділянку до подальших робіт з благоустрою. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.